Інтернет прийнято вважати всесвітнім павутинням. І недаремно, адже зараз чи не кожен використовує цей ресурс по-своєму – для роботи, спілкування та навчання. Проте найбільше часу перебування в інтернеті люди відводять соціальним мережам. Якщо для когось таке спілкування є своєрідною розвагою, демонстрацією щасливого життя або навпаки платформою для прояву своїх внутрішніх переживань та тривог, то психолог каже, що є категорії людей, для яких спілкування у соцмережах є простішим та доступнішим, аніж у реальному житті. Інтроверти, так, це більше замкнені люди, яким, можливо, дійсно в реальності важко вести, підтримувати бесіду, розмову і так далі. Але їм дуже це просто і гарно все вдається в письмовій формі, обмінюючись смс-ками, повідомленнями, так, і висловити свою думку саме так. Є категорія людей з обмеженими можливостями, вони не можуть рухатись на великі відстані, вони не можуть активно, ну, скажімо, таку фізичну активність приділяти. Для них також спілкування за допомогою мереж є, ну, дуже важливим для них, скажімо, і таким десь такою паличкою-виручалочкою. Цілодобово. Новини читаємо так, типу селфі, з друзями общаємось. Ні, ну в інтернеті всі відкриті, всі, їм проще сказати що-небудь. Висловитися. Ну так, в реалі вони соромляться і так далі. Але є і категорії людей, для яких інтернет дуже легко може стати залежністю. Це звичайні школярі, які тут грають онлайн-ігри, дивляться відео та спілкуються в Інстаграмі, Фейсбуці тощо. Я взагалі дуже часто в інтернеті сижу, бо в мене там як моя робота є, тому інтернет – це невідкладна частина моєї життя. Також я там можу слухати музику, тобто от зараз я йду, я в інтернеті. Вільний від навчання час, година-дві. Для навчання теж, коли презентації. Досліди. Я сиджу в Інстаграм, в ВКонтакті і більше ніде. Проте не може не тішити і той факт, що більшість з них все ж таки має і хобі, і полюбляє вільний час проводити за прогулянками. Футбол. Ну, граємо з друзями в вільний від навчання час футбол. Ну, я більше надаю перевагу гуляти з друзями, ніж сидіти в інтернеті. Граюся із друзями, проводжу більше часу з ними, так, в обществі. На вулиці. Інтернет діє як машина часу. Інколи заходиш на 5 хвилин, а виявляється, провів в інтернеті 2 години. Щоб не стати залежним від нього, психолог радить наступне. Зараз є такі, між іншим, акції, флешмоби, відмови, допустимо, від активної участі, допустимо, в тому ж FBN, в Фейсбуці, на місяць. Можна відпустці робити собі такі відпочивальні дні. Можна, наприклад, в неділю відключати телефон і не заходити в мережі. Спілкування в реальному житті безумовно важливе у формуванні особистості. Тому батьки обов'язково мають контролювати баланс між спілкуванням в соціальних мережах та в школі і на вулиці. Є невербальні такі символи. Як ти стоїш, як ти дивишся, як ти обернений до цієї людини. І ти також її якимось чином аналізуєш і розумієш, це твоя людина, чи тобі дружити з нею, чи ти можеш продовжувати з нею стосунки. В віртуальному просторі ми цього не бачимо. Якщо все ж таки ваша дитина багато часу проводить в інтернеті, то психологи радять батькам позбутися такої залежності не через сувору заборону, а стати для неї хорошим прикладом у такій ситуації. Якщо ви домовляєтеся з дітьми, добре би було, щоб ви теж брали на себе якийсь обов'язок. Та ти не будеш там більше півгодини, а я також не буду в твоїй присутності за обідом сидіти в телефоні. Та, давайте, або сімейні ритуали. Якщо ми обідаємо, ми відкладаємо телефон. Тож і дорослим, і дітям варто контролювати, скільки часу ви проводите в інтернеті, та намагатися проводити його з користю.